заливаю любою олією стабільною. Пані Інна – переселенка. Приїхала у Закарпаття майже 2 роки тому з окупованої Василівки, що у Запорізькій області. Про жахи окупації згадує зі слізьми на очах, але оптимізм перемагає і усмішка неодмінно осяює обличчя. Раніше жінка захоплювалася миловарінням, тож, приїхавши у Закарпаття, вирішила бути корисною, розвиваючи цю справу тут. Про процес розказує із захватом. Просто не вийде ніяке мило. Воно вступає в реакцію, ми робимо водний розчин з ним, воно потім цей водний розчин лужний вступає в реакцію з жирами, і тоді вже олії, жири омилюються і виходить мило. Донатить пані Інна з початку повномасштабного вторгнення. Спершу це були невеличкі грошові перекази, а вже коли почала заробляти на продажі мила, то неодмінним правилом стало віддавати 10% заробітку на потреби ЗСУ. Згодом з'явилася ідея та можливість відправляти свою продукцію на передову. У мене перше 10% було на потреби ЗСУ. Це з кожного замовлення, тобто вже перераховувала я. Є замовники, які купують у мене мило, я знаю, що вони служать. Мене просто просили на фронт, бо там у хлопців і дівчат брудні дуже руки. Якщо це речі, воно відпирає, воно не має ніякого запаху, воно не має ніякої синтетики у складі, але воно має от свою природну відбілюючу таку властивість. І я відсилала 2 партії на фронт саме для ЗСУ і 1 партію у Дніпро в шпиталь. Там треба було прати речі, там, де лікуються військові, поранені люди. Професія пані Інни – хімік-лаборант, тож виготовляє свою продукцію компетентно. Закохалася жінка і в Закарпаття та місцеву сировину. За 2 роки встигла перейняти місцевий діалект та звички краян. Я взагалі ж з Запорізької області, у нас там був такий забруднений регіон. Але коли я приїхала сюди, тут просто безліч можливостей, тут чиста вода, чисте повітря, тут є ліс. Тому для мене тут просто Мекка, тут багато трав, тут хвоя, тут гриби. Пишається творчою мамою й донька Інни. Каже, особливо тішить, що мати робить добру справу і дає свій вклад у перемогу. Я дуже пишаюся, що моя мама знайшла своє покликання, і що вона займається цією справою, що то все йде від душі. І дуже пишаюся тим, що це допомагає нашим Збройним силам України. Тож, як бачимо, немає маленьких справ, є лише бажання допомагати. Донатити сьогодні дуже важливо, а долучатися до благодійності має кожен.